Загалом в Полтавській області обліковується 397 територій об'єктів природно-заповідного фонду. З них 367 територій та об'єктів природно-заповідного фонду – це місцевого значення. Відносини в галузі охорони на слайді можна ознайомитись, які вони бувають взагалі. Відносини в галузі охорони використання територій та об'єктів природно-заповідного фонду регулюються законом України про охорону площин середовища та іншими законодавчими актами України. Відповідно до цих документів, землі, території та об'єкти природно-заповідного фонду України, а також землі, природні території та об'єктів, що мають особливу екологічну, естетичну, господарську, культурну цінність, є об'єктами комплексної охорони, які належать до земель природоохоронного та історико-культурного призначення. На них забороняється будь-яка господарська діяльність, що негативно впливає або може негативно вплинути в майбутньому на стан цих об'єктів чи перешкодити їх використанню за цільовим призначенням. Збереження територій та об'єктів природно-заповідного фонду забезпечується шляхом встановлення заповідного режиму організації систематичних спостережень за станом заповідних об'єктів, проведення комплексних досліджень з метою розробки науково-обґрунтованих заходів їх збереження та ефективного використання, дотримання вимог щодо охорони територій та об'єктів природно-заповідного фонду під час здійснення господарської, військово-управлінської та іншої діяльності, здійснення державного та громадського контролю за дотриманням їх охорони та використання, встановлення підвищення відповідальності за порушення режиму їх охорони та використання, а також за знищення та пошкодження заповідних комплексів та об'єктів природно-заповідного фонду, проведення широкого міжнародного співробітництва в цій галузі, проведення інших заходів з метою збереження територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Території та об'єкти природно-заповідного фонду за умов дотримання вимог режиму можуть використовувати. З природоохоронною метою, з науково-дослідною метою, для забезпечення рекреації природи і населення, з освітньо-просвітницькими та виховними цілями, для моніторингу навколишнього природного середовища.